Ще одна гучна відставка США. Від сьогодні пішов з посади міністр енергетики країни Рік Пері, який був одним із неофіційних кураторів України. Що означатиме його звільнення і хто замінить чиновника? Дмитро Онопченко про кадрове питання в команді Трампа. Його називали впливовим, авторитетним, близьким до Трампа. Міністр енергетики США Рік Пері протримався в команді доволі довго, із березня 17-го. А напередодні відпрацював останній день, повідомивши про це колег і країну у Твіттері прощальним меседжем. 1 грудня – мій останній день як міністра енергетики США. Я хочу всім сказати, яка це чудова, фантастична пригода була для мене і моєї родини. І, сподіваюсь, для американців, оскільки ми стали виробником нафти і газу номер один у світі. Благослови вас, Господь, і нехай Господь благословить цю велику країну, Америку. Та попри красиве пафосне прощання, із цією відставкою не все так просто. Адже перші чутки, що Пері звільняється, з'явилися ще у вересні, незадовго до того, як розпочався гучний скандал щодо телефонної розмови Трампа і Зеленського, до якої він причетний безпосередньо. Ось в цій будівлі Пері і пропрацював останні роки. Американська преса сьогодні пише, начебто саме він і був ініціатором телефонної розмови Трампа і Зеленського. І саме тому американський президент частково і його звинувачує у тому, що сталося у скандалі і у тому, що розпочалася процедура імпічменту. Рік Пері визнавав, що він дійсно просив Трампа поговорити з Зеленським, каже про енергетику, втім заперечує, що його відставка через скандал. Разом із послами Волкером та Сондландом Пері називали «трес амігос», тобто він був у трійці американських чиновників, відповідальних за Україну. Проте він сам в інтерв'ю Fox News запевняв, під час своїх київських перемовин, а їх було багато, не згадував розслідування щодо Байдена і не вимагав його проводити. Жодного разу, жодного назва Бурисма чи прізвище Байден не згадувалося при мені. І якщо хтось каже щось інше, то це все здогадки, що взагалі погано. Що цікаво, на відміну від багатьох, хто йде з команди Трампа ображеним і не каже про нього жодного доброго слова, Пері публічно захищає главу держави. І приходити до Конгресу, аби свідчити щодо імпічменту, відмовився. Навіть попри те, що навіть дата допиту була призначена. Із людиною, яка тепер матиме тут кабінет, Трамп вже визначився. І навіть попри те, що новий міністр не матиме такого політичного впливу, як його попередник, до нього вже зараз варто придивитися українцям. Адже саме з ним вирішуватимуть енергетичні питання. Відоме і ім'я – Ден Брюєт. Він був заступником міністра, тож українську ситуацію знає добре. З чистого аркушу починати не доведеться. Брюєту 57 років. Близький до родини Бушів, був віцепрезидентом Форда. На нинішній посаді протримався 2,5 роки, що за нинішніх часів, коли в команді Трампа постійні звільнення, насправді багато. Серед його заяв з українського питання був показовий виступ на Мюнхенській безпековій конференції, де чиновник говорив про необхідність зупинити будівництво другого північного потоку і підтримати Київ. А на сенатських слуханнях, де погоджували його кандидатуру як майбутнього глави Департаменту енергетики, Брюєт особливо підкреслював, від політичного скандалу і політики взагалі далекий. Що стосується України, то я не був залучений до жодної бесіди, яка має відношення до розслідування Палати представників. Тож старанно намагатиметься зосередитися виключно на енергетиці, після того, як заступить на нову посаду. Решту ж залишить Білому дому, не претендуючи на те, щоб стати одним з трьох амігу. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».